де? Дорогі діти, дорослі, друзі другої, добігає завершення 21-22 навчальний рік. І ми знову в онлайні. Коронавірус загартував нас дистанційкою. Але ми навчились цінувати своє здоров'я. Ми знову працювали віддалено. Але ми стали самостійнішими. 24 лютого перевернула нашу реальність жахіттями війни. Але ми, освітній фронт ми тримаємо твердо. Навчайся, мрій, створюй! Літера Р. Родина. Рідні школярики, родина школоманів другої. Разом ми здатні на великі справи. Ми сумуємо за нашими шкільними проєктами. Але ми не перестаємо будувати плани на нові. Ми не встигли навтішатися нашими сучасними відремонтованими класами. Але ми залишаємося господарями, школоманами. Нічого, ми разом перечекаємо, пересилимо, переможемо. В єдності наша сила! Літера У. Україна. Українки й українці, дорослі і малеча, у серці кожного з нас пульсує невичерпна любов до рідної землі, які окупанти нахабно руйнують снарядами і бомбами. Але ми нікому не віддамо своєї батьківщини. Українська мова – це невичерпне джерело нашого пракоріння. І її не спліндрувати освободителям. Спілкуємося українською! Україна стала світовим брендом волелюбності і незламності. Увесь цивілізований світ разом з Україною. Слава Україні! Літера Г. Героїзм. Наші герої-захисники. Вклоняємося до землі кожному за вашу стійкість і міць. Віримо в вас і молимося. Ви наші герої. Для молодого покоління ви є прикладом сили духу не в кіно і не в книжках. Ви реальна міць, ви опір, ви стійкість. Повертайся живим. Кожну хвилину ви наближаєте мить такої жаданої для нас перемоги. Ми горді лицарями свободи. Тримаємо бойовий стрій. Героям слава! Літера А. Афірмація. Фінальна афірмація завершення навчального року досить проста і зрозуміла кожному. Хто мріє про мирне небо над головою? У незалежній, європейській, вільній Україні. Школоманська дітвора прагне миру і добра!